Індивідуальні теплові пункти, що встановлюються у будинках комунальної власності, дозволяють не тільки рівномірно обігрівати квартири будинку, а й економити на споживанні тепла. Така робота проводиться у рамках спільного проєкту Світового банку та харківських теплових мереж, що розрахований на встановлення 250 індивідуальних пунктів. Наразі відповідне обладнання працює і по проспекту Льва-Ландау 56/3. Фінансування виконується за рахунок позики, яка надана Світовим банком, надана Україні. Місто Харків є учасником цього проєкту, тобто фінансування 100% відбувається за рахунок коштів позики. Контракт був укладений на загальну суму близько 6 мільйонів доларів. За рахунок повної автоматизованої системи, що регулює подачу теплоносія та гарячої води, жителі будинку отримують якісні послуги безпосередньо від індивідуального теплового пункту. Це дозволяє регулювати потрібні температуру та тиск. Поки не було теплового пункту, виходить, жильці могли регулювати тільки у себе отопительний прибор з допомогою включив-виключив. На цьому домі не було прибору учету, і те, що він включив-виключив, тобто це ніяк не в платіжках у нього не видно було. Тобто на даний момент тут є прибор учету, і це все відображається в платіжках. Тож економія на вартості послуг, зазначають на підприємстві, помітна одразу. По цьому об'єкту, по цьому тепловому пункту, як і по іншим, економія має діапазон від 10 до 40% майже. Це все мешканці відчувають у своїх платіжках. Модуль опалення підтримує нормативну температуру 18 градусів у приміщенні. І у періоди, коли навколишня температура, називаємо їх переходними періодами, знаходиться в переходних періодах, це плюс 3, 5 і вище, то в ці періоди досягається максимальна економія. Таке автоматичне реагування на температуру навколишнього середовища здійснюється за допомогою датчиків, що встановлюються на північній частині будинку. А коли ж середньодобова температура повітря досягає позначки у 8 градусів тепла, система автоматично відключає опалення. Більш того, розповідають фахівці підприємства, тепловим пунктом управляють із районної диспетчерської. А у подальшому у планах створити єдину мережу контролю. Впоследствии планируется, насколько я знаю, сюда должна установиться карточка, подключиться интернет, и это будет выводиться на дисплей, на центральную диспетчерскую. То есть мы можем видеть, если даже та же самая авария произойдет, не обязательно ждать звонка какого-то из жильцов, что нет отопления. Всього ж по місту вже встановлено майже 50 таких індивідуальних теплових пунктів. І роботи продовжуються. Обладнання підрядником постачається, проєктна документація розробляється. Адреси на індустріальні філії виконуються, на Німишлянській, на Шевченківській. Наразі на близько 8 об'єктах тривають роботи. А до кінця року, зазначають на підприємстві, у планах встановити ще близько 200 індивідуальних теплових пунктів. Марія Соловйова, Олександр Іванов, Харківські «Ізвістя».